Привіт, солдати. Ти мене не знаєш. Я просто дівчина, живу собі як всі. В моєму місті тихо, не стріляють. Але війна торкнулася душі. Чому пишу тобі? Бо серце просить. Бо я так звикла, і вірші, що на душі я викладаю на листи. В моїй країні сльози, білі розпач. І так нестримно пишуться листи. Ти зараз там, на сході України, душею б'єшся на передовій. Там дуже страшно, постріли лунають. Та не здаєшся ти, ідеш вперед, ідеш у бій і остраху не маєш. Ти борешся за волю України, за незалежність та її життя. І за майбутнє кожної людини, а серед них живу і я. Ти тільки повернись, благає, чуєш? Ти не лети далеко в небеса, бо тут, на цій землі, тебе чекають батьки, родина, вся сім'я. І вся країна молиться за тебе, щоб швидше повертався ти живий. І я також щодня молюся небу, аби в моїй країні настав мир. Я сподіваюсь, ці рядки почуєш, а може прочитаєш у листі. Я дякую тобі за те, що захищаєш мою країну. Дякую тобі.